Історія у портретах. В Івано-Франківську представили тематичну фотовиставку, присвячену 15-літтю Інституту мистецтв. Авторка світлин – колишня випускниця кафедри графічного дизайну Анастасія Третяк. Розповідає, назву для своєї експозиції обрала символічно, скільки років, стільки миттєвостей та портретів. Виконані вони у чорно-білій гамі, щоб вигідніше підкреслити сюжети. Всі люди, всі персонажі дуже харизматичні, дуже цікаво було розкривати їхні образи, можна так сказати. Сама ідея така, щоб візуально одразу було видно, чим людина займається. Тобто музиканти, чи це люди-митці, художники. Тут зовсім різні напрямки представлені. Наприклад, є люди, які не пішли просто в художники. Є ковалі, є реставратор ікон. Є, наприклад, ось ветинанки, теж такий вид мистецтва. Є люди, які, в принципі, не займаються мистецтвом, але все одно свою творчість реалізували, наприклад, є викладачка йоги. Тобто теж вона так висловлює свій потяг до мистецтва. Над фотовиставкою авторка працювала усього лише півтора місяці. Саме стільки часу пройшло від виникнення такої ідеї, подала її викладачка Надія Бабій. Каже, хотіла зібрати випускників мистецьких напрямів і об'єднати їхні долі в одну виставку. Малювати якісь такі речі було не цікаво. Мені було важливо поєднати ці речі із якимись спогадами. Кожен несе свої спогади про його альма-матер, про його навчання, про студентські роки. Я знайшла перших випускників, говорила із ними і зрозуміла, що їм є що розказати новому поколінню. До слова, це уже не перша персональна виставка Анастасії. 5 років тому, ще під час навчання, презентувала альбом світлин про Івано-Франківськ і тематичну експозицію в одному із міських дворів. А от портрети представляти раніше не доводилося. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.